Привітики, мої ріднулечки. Зима на дворі, а шарик кеди купив. Трішки запізнилася. Ну, в принципі, все нормально. Сію помідори на зиму. Зараз розкажу плюси-мінуси, бо я в тому році експериментувала. Є така тенденція. Трішки запізнилася, сніжок випав. Земля не промерзла, тільки зверху кірочкою взялася, бо в нас отел був. Трішки я була зайнята. Так, помідори. Помідори принципово брати ранні, але краще ультраранні брати. Чому? Чому сіється на зиму? Може, хто спостерігав, да, десь застається на вгороді помідор якийсь і обробляється земля, і на той рік, на весну, в началі літа є сходять помідори, і вони, от вони дуже сильні. Наскільки сильна розсада з товстою ніжкою, дуже класні. Я раніше не розуміла цього, виривала їх, викидала, бо вже, в принципі, набагато вони пізніше, да, до речі, сходять. Викидала багато, хоча в них вигляд був кращий, ніж у мене з парничка, ті, що я висаджувала. Да? Чому я це роблю? По-перше, сімена помідорів не треба нічим обробляти від ніяких хвороб. Сама ні марганцовки не замочувати, ніщо. От ми просто так сіємо землю. Всі бактерії, там, що там на них не буде, все на цих сіменах убивається. По-друге, дуже широке таке розпространення – це чорна ніжка. Да? Багато хто знає, може вона початися на розсаді, може вже на більш дорослих помідорах. Так от при такій посадці, посіві помідорів, чорної ніжки не буде взагалі. Чорна ніжка може вбити рослину, це від початку захворювання рослини до повного її знищення, проходить всього лише один тиждень. Так, це плюси. По захворюваннях ми побалакали. Ну, мінус для мене, особисто для мене, тільки один. Бо вони сходять набагато пізніше. І, звісно ж, плодоносять вони пізніше, ніж, наприклад, ви винесете, висадити з парничка розсаду. Да? Ну, може, днів 10, неділі 2 пізніше це буде все. Ну, хто на це згідний. Мене просто, чому я це роблю, ще раз скажу, помідори сильні, дуже класні. По-друге, в мене в парничковій завжди не вистачає міста, мені хочеться всього-всього туди і побільше, хоча він і шестиметровий, ну, метр на 6 метрів, да? Не хочеться мені з тією розсадою туди-сюди таскатися, є по хатах, по підвіконниках, з підвіконника під кровать, тому що вона витягується. Ну, як варіант для мене особисто, нікого не вчу, нікого не заставляю, сама просто роблю, ну, показую. Тому що є в мене такі підписники, що просили показати. Тому я зараз, в мене тут небагато в двох пачечках, в одній 0,1 грама, в другій 0,25. Неважливо, які ви візьмете сімена, головне, щоб вони були перевірені на рахунок схожість. У мене в тому році я посіяла пачечку, то зійшли всі. Схожість, ви знаєте, що може завісити від сіменів, що вони можуть і в парничку не всі зійти. Да? І головне, по теплу їх, по теплу не сіяти, уже щоб були такі морозці. У мене ще тут помощниця образу. Почала я копати, зверху кірочка мерзла, я її просто відкидаю, тому що вона мені не потрібна. Дивіться, ріднульки, сіять можна двома способами, можна в луночку велику зробити, по 3-4 штучки, тільки
далеченько одна від одного, а потім решту вирвати, пересадить, той один оставить. Можна ріденько в рядочок. Я буду в рядочок, мені так зручніше. У мене всього-навсього, так як я ранніх не дуже багато сію, я в основному перевагу надаю пізнім помідорам. Щось середньопізнім, пізнім. У мене всього два сорти, тому я їх в рядочок, ріденько. Головна задача наша, щоб не було грудок там. Ну що, поїхали. І ще глибина рядочка 2-2,5 і не більше. Глибоко не сіємо. Я щоб на листочок не записувати, бо голова поліетиленова деякий посіяла. У мене є напоминання, у мене відео є. Тому самий перший буду сіяти, видимо, не видимо. А другий буду безрозсадний. Так, видимо, не видимо. Що у нас? Дуже вражайний ранньостиглий сорт для засолу консервації. Дозрівання 105-110 днів, хоча можна взяти, я говорила, ультраранні, там плюс-мінус 80 днів, по-моєму, ще. Так, середньостиглий, ранньостиглий. Висотою 60-90 сантиметрів. Плоди 250-300 грам. Безрозсадні. Це в мене буде другий. Низькорослий. Плоди щільні, червоні, круглястої форми. Масою до 200 грам. Стійкий до фітофторозу та посухи. В принципі, ранні вони і так встигають. Ну, добре. Поїхали. І так засипаю, але стараюся, щоб не було великих грудок. І зараз чимось накрию. В кого там що є, у мене там пріла солома є, трішки маленьким слоєм шаром накрию. Так, зріньки, користуючись випадком, ще хочу розказати, бо обіцяла замульчування мішковиною. Трішки спірне питання в нас, що мішковина розлазиться за сезон. Ну, я спеціально ставила ось одну мішковину під огірками. Да, я на той рік більше всього, що я її не буду використовувати, але вони не порозлазилися. Вони не порозлазились, не порозсипались. Єдина умова, я огірки мульчувала і на той рік все так замульчую. Наскільки в мене хватить мішки? У мене мішки старі, я грошей взагалі не викидала, по крайній мірі, ну, зараз. Єдина умова, що під мішковину треба щось підмульчовувати, там, чи солома, чи сіно, ну, щось потрібно, щоб зберігало вологу, тому що сама мішковина буде пересихати під ним все. Це просто, щоб не росли бур'яни, але мені дуже подобається, тому що якою любою мульчу я не замульчую, бур'яни все рівно, особливо там дуже сильні такі, як берізка, осот, а особливо у нас хрін, тут так це взагалі. Зараз покажу. Ось, дивіться, у мене огірки тут були. Це в мене сезон пролежав. Це я вирізала, щоб для огірочків. Може, в мене такі мішки. Не знаю. Да, він не перший свіжості, але є їх старі. Їм уже по 2-3 роки вони лежали. На той рік, можливо, я не буду їх використовувати. Але ж хочу трішки сказати в захисток.
Купили цьому році, мені чоловік подарував весною парничок за 1000 гривень. Метр і довжина 6 метрів. І з агроволокном. То агроволокно до осені вже розлізлося. А мішки ще ні. Тому чому біда? Ну все, рідненьке. Дворі вітер, сиро, холодно. Все це дуже швидко я зробила. Тому хочете, кажіть, що дурна, хочете, розумна, сумасшедша. Я роблю так. Мені так сподобалося. Тому всім миру, здоров'я. Бережіть себе, ріднульки.